Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа-центр «Україна Укрінформ» розпочинає свою роботу. З вами Ольга Атаманова. І сьогодні у нас дуже приємна подія. У нас буде презентація кліпу. До нас завітав гурт «Хуртовина», який презентує дебютний кліп на пісню «Куля», яка присвячена всім загиблим героям у цій війні. Нагадаю, у нас і триває 240-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора. І ми всі разом, кожен на своєму місці, працюємо на нашу перемогу. Гурт «Хуртовина» випустив цей трек напередодні свого гастрольного туру містами України, і всі збір всіх коштів піде на користь Збройних сил України. Тож я хочу вам представити наших сьогоднішніх гостей. У нас тут поруч зі мною Богдан Желізняк, режисер і учасник гурту. Ні? Режисер. Окей. У нас поруч зі мною Артур Желізняк, український композитор. Дмитро Панченко, вокал, Сергій Царюк, ударні, і Дмитро Белов, бас-гітара. Тож ми вітаємо вас, вітаємо з таким новим продуктом, який виходить, і сподіваємось, що він сподобається нашим глядачам. Тож, Богдане, давайте трохи розкажемо ідею цього кліпу, як вона прийшла, і трошки більше про нього, як він був створений. Дякую, дякую, що запросили. З ідеєю кліпу до мене прийшов Артур Железняк, за сумісництвом мій батько, який запропонував зняти такий патріотичний мілітарі кліп, який би висвітлював проблему життя українців, українських військових, навіть у мирних територіях, але під час війни. Ідея кліпу в тому, що війна триває, і ми не можемо розслаблятися. Тому іноді, навіть коли є затишшя якесь, і здається, що все вже залишилось у минулому, треба завжди тримати в голові, що війна триває. І ми всі разом на цьому фронті, і мирне населення, і наші воїни, ми всі разом, і ми всі маємо бути згуртовані. Це і висвітлюється у кліпі, ви побачите це. Ну, і зараз я попрошу нашу технічну команду саме включити наш кліп, щоб ми подивилися всі. Тож, прошу, увага на екран. Зорі над містом,
Часно промислив з людьми, з людьми. Хлопці, Додиміра підкинете? А вже ж, брате, сідай. Зазвичай ви багато працювали з нашими українськими співаками, співачками, і це були ліричні, здебільшого, мені здається, композиції. Як надихнулися на таку історію? Ой, ви знаєте, дуже хочу знову писати щось ліричне. І взагалі до війни багато написав ліричних пісень, котрі, мабуть, стали хітами, їх знають. Але в юнацтві так склалось, грав рок. Завжди була така мрія грати щось таке потужне. І стан війни,
якісь такі тривожні надихання, усе це склалося в те, що не дуже зараз виходять ліричні пісні. Виходять такі, які потрібні, такі, які ми граємо військовим, ми граємо у госпіталях, ми граємо цивільним. Такі потрібні які? Які надихають, десь підбадьорюють, десь надихають на якийсь, можливо, індивідуальний міні-подвиг такий. Бо якийсь цивільна людина, яка працює десь, просто працює, теж податками, можливо, теж допомагає, наближає нашу перемогу. І коли поруч, ну, як у Києві тиждень тому, два тижні тому, поруч тебе вибухи йдуть, ну, настрій геть на нулі. І потрібна така музика, можливо, така подача енергетична в нотах, в мелодії, щоб ну, деяк людину не теж підняти настрій, а ну, вивести з цього стану, можливо, ну, як от рука на плечі. Все буде добре, бо музика, кожна нотка, кожен фільм є і підбадьорюваний, і є те, що надихає на життя. Такі, ну я так, Міні Арістович. Котрий заспокоює, котрий надихає. Ну, так я скажу. А ліричні пісні не дуже хочу писати. І в нас є у програмі ліричні пісні. Але, можливо, зараз не на часі. Артуре, Богдане, за відео і за цією музикою стоїть якась персональна історія? Чи це такий образ загальний, який ви, умовно кажучи, узагальнили його із історії всіх українців і різних героїв наших? 100% це такий збірковий образ, можна сказати, середньостатистичного українця або взагалі уособлення України в цьому солдаті, який вже начебто і так достатньо намучився, достатньо відслужився, і він просто хоче мирного життя, просто хоче побути з родиною, з дружиною, з дітьми, з друзями, але, на жаль, йому не дають. Ця війна все ще не відпускає його. Дмитро, як вам вдалося втілювати цей образ? Чи були складнощі, чи це взагалі було на одному диханні? Ну, це було не на одному диханні, звичайно. Тому що Артур мені коли сказав, що «Діма, тебе вб'ють там». І ну, в кліпі знімалась ну, моя жінка і це моя дитина. І я коли жінці сказав, що там так і так, такий сценарій, вона, я не буду зніматись в цьому. Я говорю, та це кліп, це історія, це як фільм якийсь, це ну такий сценарій. Ну, було, мені було цікаво, тому що ну, я взагалі ну, в акторській там, сфері це для мене це дуже далеко, але це, ну, це був дебют такий для мене. Зніматись було цікаво, трошки було емоціонально важко, тому що я знаю, ну, яка пісня, і коли ти бачиш там свою дитину, свою дружину, і от та сльоза, що була, мені хлопці спитають, ну що, а що це за сльоза була? Ну я кажу, ну це справжнє, це я отак відчув, і де ти взяв сльозу? Я кажу, тут зсередини взяв, отак. Ну,
я дуже так скептично дивився, переглядав цей кліп, так, мені тут щось не подобається. Артур мені каже, та все нормально, тут все піде. Там. Я говорю, та ні, тут щось не так, тут я не доіграв, тут не то. Та все нормально, я потім вже десь раз 10 я передивився, дивлюсь, непогано. Можна я ще? Половина нашого гурту в теробороні, половина – волонтери. Ми спілкуємося багато з військовими, з хлопцями, котрі з нуля приходять. І ця історія не така ж уж і видумана. Сергій Дмитро, як у вас з емоціями? Які емоції були під час зйомок, під час запису? Ну, насамперед, почалося, гурт почав репетиції і свою творчість вже під час війни. Ми з Артуром зізвонилися. От що робимо? Ну, збираємо колектив. От. І, в принципі, все це було на такому, на одному диханні. Якось така машина зібралась. Для мене це реальна машина. От, і з таким водієм, як Артур. От ми заради перемоги зараз працюємо, і це все, і кліп, і все, що ми робимо, виступаємо, це все в душі воно заради миру і перемоги. Можливо, Доповнить, в принципе, нечего, потому что сейчас такая ситуация в стране, что, в принципе, клип, он и отображает общее настроение. Кто-то, как сказал уже раньше Артур, кто-то делает, каждый делает по силам свое. И мы в данном клипе были как в двух образах. В образах военных, которые делали свое дело, и в образе музыкантов, которые делали тоже свое дело. Мы вдохновляем, мы даем надежду о том, что жизнь трывает, жизнь продолжается. И каждый из нас в Украине, он должен делать все, что от него зависит, на каждом на своем месте. И когда снимался этот клип, я это четко ощущал, что мы все как единое целое, вся наша команда, которая помогала нам это все, мы все были зажжены сделать этот продукт, чтобы он был не просто как еще одна какая-то часть нашей данной жизни, а чтобы это было частицей вложения вообще в общее состояние украинцев и Украины в целом. Ну, как-то так. Дякую. Артур, попереду, я так розумію, гастрольний тур, тож які плани, куди їдете, що далі? Чому потрібен піар кліпів і просування їх у соцмережах під час війни? Це ж не про гроші. Ми приїжджаємо до хлопців, до військових, теж у ті ж госпіталі. І, ну, звісно, люди бажають чути хіти. Так, в нашій програмі є декілька хітів, і це так, мабуть, усі гурти роблять, але ж чим більше буде наших хітів ми будемо грати, тим ліпше. Ось, тому саме ми тут, тому саме ця пісня зараз вже на Радіо Рокс, цей кліп вже на М1 чи М2, як там візьмуть. Саме тому, щоб було цікаво, бо коли ти сидиш з військовими в маленькому колі десь у посадці і граєш на акустиці, ну класно, коли підспівують не тільки «Ой, у лузі», дуже гарна пісня, але і твої пісні. Ось саме тому ми це робимо, саме тому ми зараз тут. І планів багато, але наші гастролі залежать від електрики.
бо вже декілька, ну, не змогли ми приїхати, бо відключення. А наші гастролі близько к нулю, так скажемо, залежать від ситуації, бо розташування військових кожен день змінюється, особливо біля Херсону. Так, розуміємо, що наші військові зараз в постійному русі, і лінія фронту вона нестабільна, тож сподіваємося, що вам все ж таки вдасться туди потрапити, і, можливо, вже звільнений наш Херсон, сподіваємося. Нас туди запрошували, до речі. Це буде чудово. Шановні колеги, ваші питання, отож прошу. «Укрінформ», Ірина Удоденко. Розкажіть, будь ласка, більш детально про процес зйомок. Чи багато часу це займало? Наскільки складно це було? І що було таке, можливо, що найбільше запам'яталося з цього процесу? Так, зйомки були дуже захопливі. Знято все було в одну зміну, буквально в 10-12 годин. Підготовчий процес зайняв близько місяця, але це була плідна праця. Ми підключили і операторів, і звукорежисерів. Нам дуже допомагали з цим всім саме в зйомках. А пісня була готова ще давно, автор слів і музики Артур Железняк. На зйомках панувала така дуже спокійна атмосфера, дружня, бо всі знали, що їм робити. Всі знали, на яку ідею вони працюють і заради чого ми це знімаємо. Тому все було чітко, все було рівно. Найголовніше, для чого ми взагалі це все затівали, цей кліп, це, звісно, для підтримки наших воїнів, підтримки нашого цивільного населення, для вшанування пам'яті всіх загиблих героїв, як ви побачили в кінці. Тому цей кліп ми присвячуємо саме їм. І ще одне питання. Скажіть, будь ласка, чи буде цей кліп також, ну, отак само презентовано за кордоном, наприклад? Ну, вже був мій син тут у вас з фільмом «Ма», який ми теж допомагали при зйомках. Зараз який фестиваль? Лос-Анджелес? «Юнайтед 24» влаштовує в Голлівуді. Фестиваль короткометражних фільмів, потім в Лондоні покази, у нас тут в Києві 20-26 листопада. Тому ми не ділимо всі ці продукти, як і на фільми, кліпи. Це все наш один, можна сказати, творчий доробок, творчий продакшн, студія продакшену. Зараз ми її презентуємо, мабуть. Так. Вирішили створити продакшн, Мальфар продакшн. Буде мати назву. І я хочу сказати, що цей кліп обов'язково побачать люди усюди, де ми зможемо. Канада, Сполучені Штати, ну, Польща, то безумовно. Максимально, бо це дуже важливо також для тих, хто, у кого тут залишились близькі, у кого воюють родичі. Ну, так склалося, що вони зараз там. І я думаю, це їм буде зрозуміло і близько, і цікаво. Богдане, ми дійсно зустрічалися з вами на презентації тут короткометражного художнього фільму «Ма». Це була чудова робота. А тепер наступна робота. Що далі? Далі дуже багато амбіційних планів. Я сподіваюся на подальше співпрацю з гуртом, наступні кліпи, дуже багато в доробку короткометражних фільмів, але, ну, так, якщо в недалекій перспективі, звісно, хочеться і повний метр продемонструвати. І, звісно, всі сюжети, во главі всіх сюжетів, наша країна,
проблема, з якою ми стикнулися, війна. І це не обов'язково можуть бути драми, це можуть бути і комедії, як то в тій пісні співається, а ми ту червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Тому це теж дуже потрібно. Але зараз будь-який контент, розважальний чи серйозний, має бути дуже спрямований доцільно, як куля, як справжній набой. Я маю на увазі або в десятку, або в саме яблучко, якщо ти його випускаєш, або краще взагалі цього не робити і краще ці гроші віддати на потреби ЗСУ, на волонтерські якісь фонди. Тому в кожному своєму фільмі, в кожному своєму кліпі, в кожному своєму витворі мистецтва ми намагаємось нести цю ідею, нести мир, нести славу Україні. Прошу. Скажу. В монтажі зараз фільм, який ми зняли улітку, новий, в розробці 3 сценарії, далі плани по зйомці ще кліпів, бо у нас ціла програма, де, до речі, і ліричні пісні. Ліричний тенор наш, і намагаюсь писати. Баритон. Баритон. Да, вибачте. Вибачте. Дуже непросто під час війни знімати кліпи, тому що це затратно. Ну, ви знаєте і приблизно розумієте, які це можуть бути суми. Ну, завдяки тому, що нам допомагали хлопці з тероборони броварських підрозділів. Тому що молоді митці і режисери, операторська група так підійшли до цього неалчно, так скажемо. Ми змогли зняти кліп. Да, він не дуже там такий зверх, але ж так склалося, що на початку війни я написав пісню для, тоді вже ще існував такий канал «Україна». Ось пісню «Ми з України». От, написав, і на цей гонорар ми не такі вже і великі. Ми зняли фільм «Ма» і ми зняли цей кліп. Це було неможливо би, скажімо так, до війни в нашому чудовому шоу-бізнесі. Я дякую вам, дякую, що ви сьогодні долучилися і завітали до нас в гості. Нагадаю, шановні колеги, з нами був гурт «Гуртовина», а також режисер кліпу Богдан Железняк. Ми дякуємо вам за цю роботу і сподіваюся, що все буде добре і ваш кліп збере багато переглядів, а вам вдасться все ж таки потрапити до наших хлопців на передову і трошки підняти їм настрій, надихнути. Дякую вам. Шановні друзі, наш наступний брифінг відбудеться о 12-й годині. Дякую, залишайтесь з нами. Дякую.